Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Африка – найжаркіший континент, що лежить переважно між двома тропіками, де температура повітря часто перевищує плюс 50 градусів. Коли мова йде про країни африканського континенту, мені на думку одразу приходить пустеля, жаркий клімат та нестача вологи. Але насправді на африканському континенті є багато зелених країн. Пропоную вам познайомитись з однією з таких країн та розглянути її монету. У нас на огляді будуть 50 центів 1976 року карбування Республіки Уганда. Тож, давайте переходити до огляду, а перед початком запрошую вас підписатись на канал, якщо ще не зробили цього раніше. Республіка Уганда – країна на сході Африки зі столицею у місті Кампала. Люди з'явились на території Уганди в ранню кам'яну добу. У середньовіччі на її території існували держави Кітара, Уньйоро, Буганда, Нкоре, Тооро. З 1894 року британський протекторат Уганда. В наш час країна входить до співдружності націй, межує на півночі з Південним Суданом, на заході з Демократичною Республікою Конго, на півдні з Руандою та Танзанією, на сході з Кенією. На південному сході омивається озером Вікторія, виходу до моря немає. Незалежність від Англії в межах співдружності здобута в 1962 році. Мілтон Оботе став прем'єр-міністром країни. Федеративна республіка створена в 1963 році, король Мутеса II став її президентом. В 1966 році Оботе скинув короля Мутесу і зайняв посаду президента країни. Переворот, очолюваний генерал-майором Іді Аміном, скинув Оботе в 1971 році, установив жорсткий диктаторський режим, що продовжувався до 1978 року. Тіто Окелло прийшов до влади в 1985 році. Договір про поділ влади між Окелло і Ювері Мусевені закінчився в 1986-му. Того ж року Мусевені став президентом. Король Баганди одержав статус формального монарха в 1993 році. Національна валюта Уганди – угандійський шилінг, що складається зі 100 центів. Угандійський шилінг введений 15 серпня 1966 року замість східноафриканського шилінгу, що випускався управлінням грошового обігу Східної Африки для Кенії, Уганди, Танганьїки та Занзібару. З випуском національної валюти розпочався обмін на неї східноафриканських шилінгів за співвідношенням один до одного та поступове вилучення останніх з обігу. У 1966 році в Уганді в обігу були введені монети номіналом 5, 10, 20 та 50 центів та 1 і 2 шилінги. На аверсі монети по центру зображений сірий вінценосний журавель на фоні пейзажу з горами в квітковому орнаменті. Під зображенням журавля номінал монети 50 та рік карбування 1976. Зверху півколом легенда Bank of Uganda. Журавель вінценос південний або Balearica regulorum – птах родини журавлевих, що мешкає на сході та півдні Африки. З 6 видів журавлів, що мешкають на африканському континенті, журавель вінценос південний вважається найчисельнішим. За оцінкою орнітологів, їх сукупна популяція становить 58-77 тисяч птахів. Птах є одним з національних символів Уганди і зображений на її національному прапорі та гербі. Птах заввишки до 106 см і вагою 3,5 кг. Живе в долинах річок та на узбережжях великих озер. Гніздо – купа хмизу, очерету або просто ямка, іноді влаштовує гнізда на деревах. На відміну від інших журавлів, на нозі є довгий задній палець, який дозволяє птахові легко утримуватись на гілці дерева або чагарнику. На реверсі по центру зображений герб Республіки Уганда. По колу легенда. Зверху назва Національного банку країни Bank of Uganda. Знизу номінал монети прописом 50 cents. Монета викарбована зі сталі з мідно-нікелевим покривом, вага 4 грами, діаметр 21,95 мм та товщина 1,65 мм. Гурт монети рубчастий. Монета карбувалась на королівському монетному дворі Лантрізант Великій Британії. Тираж 1976 року складав 10 мільйонів екземплярів. Вартість монети цього року карбування на поточний час складає 20-25 гривень в залежності від стану.
Герб Уганди розміщений на щиті і списах на зеленому насипі. Розшифрування герба є таким. Щит і спис є символом готовності угандійського населення захищати власну країну. На щиті є 3 зображення. Хвилі на вершині щита є символом озер Вікторії та Альберт. Сонце в центрі символізує велику кількість сонячних днів, що є протягом року в цій країні. І традиційний барабан, який є символом танцю і скликання людей на зустрічі та церемонії. Праворуч від щита зображений підвид східного вінценосного журавля, що є національним птахом Уганди. Ліворуч від щита зображена угандійський підвид антилопи коп, що тут символізують багату дику природу країни. Щит зображений на зеленому насипі, що символізує родючу землю, а також вздовж цього насипу зображена водна артерія, що символізує річку Ніл. 2 головні товарні культури – кава і бавовна – оточують річку. Унизу герба на стрічці написаний девіз «За Бога і мою країну». На поточний час внаслідок серйозної інфляції центи були повністю вилучені з обігу і залишились лише шилінги. До речі, про банкноти Уганди є пару цікавих фактів. Банкноти останньої серії отримали нагороду як найкращі банкноти на Міжнародній асоціації валютних справ, що проводилась в Сінгапурі у жовтні 2011 року. Крім того, банкнота 50 тисяч шилінгів була визнана найкращою міжнародним товариством банкнот. Залишайте ваші враження від монети в 50 центів Уганди в коментарях до огляду та обов'язково діліться, які монети цієї країни є у вас в колекції. Ставте вподобайку під оглядом, якщо було цікаво, та не забувайте підписуватись на канал. До зустрічі в нових випусках!